Українська пісня – найсильніша зброя. В найтяжчі часи, як було важко, українці збиралися і співали, це гуртувало, це додавало сили. Духовне іноді важливіше за матеріальне. У цьому переконані організатори духовно-патріотичної акції. Вперше в Херсоні, у приміщенні музичного училища, людські серця зачаровувало трьохголосся священиків із Львівської області. Це не просто є концерт, а це є ціле дійство, спілкування з людьми, слово священника і священнича пісня. Пісня і християнська, пісня духовна і пісня патріотична. Власне, у цьому поєднанні християнського і патріотичного є основний зміст програми священників «Тріо Новий час». Тріо священників «Новий час» знають у всьому світі. Подібних колективів існує всього три. Один наш, український, інші знаходяться у Франції та Ірландії. Отець Роман Назаркевич розповідає, що він, як і його побратими, є діючими священниками, мають своїх парафіян і вже 10 років поєднують любов до музики і душпастерського служіння. Ми працюємо близько один біля одного на своїх приходах і там же ж часто приходилося нам бути разом. І ми співали собі пісень звичайних, релігійних, народних. Це нам добре вдавалося, і така виникла ідея, а чому б нам християнську пісню не понести в народ? Адже ж би треба було, напевно, її винести десь за межі огорожі церкви. Духовна пісня, вийшовши за межі церкви, залунала в школах, палацах культури, концертних залах, на багатотисячних пісенних фестивалях. Тріо священиків довго розмірковували, як назвати свій колектив. Довго думали, як назвати себе. Ми хотіли назватися «Три брати» чи ще якось по-іншому, але ми розуміємо, що для України є справді зараз новий час. Час думати по-новому, час по-новому прикладати просто максимум зусиль для того, щоб Україна розцвітала. До Херсона тріо «Новий час» завітали на запрошення двох народних депутатів України – Олега Панькевича та Ірини Сех. 5 років тому ми зустрілися з Олегом Панькевичем, то так ближче познайомилися. І він, коли був перший раз на нашому концерті, він тоді так сказав: «Отці, я прикладу всіх зусиль, щоб ви були у кожному куточку України». Звичайно, Херсон не можна назвати куточком, Херсон – це просто перлина, і ми просто надзвичайно раді, що маємо сьогодні таку можливість бути тут. Колектив своїми піснями хоче підтримати і дух військових. Вони планують дати концерти на блокпостах Херсонської області. Для бійців вже обирають потрібний репертуар. Ми хочемо принести їм, напевне, трошки звідтам, з домів, з їхніх. Взагалі, зі всього дому, з України, хочемо їм принести трошки такої надії і сказати їм, що вони не самі залишаються на передовій, що ми молимося за них. Ми хочемо їм просто сказати, що кожен, хто хоч трошки щось робить на захист своєї батьківщини, це той вже герой. А вони особливо герої. Ірина Мізінцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».